13 із 25. В половину менше, ніж у столиці та більше, ніж у Тернополі. Офіційна середня заробітна плата полтавців стабільно тримається на середньому рівні. Середня номінальна заробітна плата штатного працівника по Полтавській області за червень 2016 року становила 4587 гривнів, а в травні – 4378 гривнів. Тобто, порівняно з травнем, розмір заробітної плати збільшився на 4,8%, а порівнянні з червнем 2015 року збільшився на 18,8%. Для порівняння, у Києві найбільша середня офіційна зарплатня в Україні – понад 8 тисяч. Далі Донецька область – 5,5. На третьому місці Київська область. До п'ятірки увійшли Запоріжжя та Дніпропетровщина. На 25-й позиції – Тернопільський регіон. При цьому мінімальна зарплатня в Україні нині становить 1450 гривень. У Полтавській області найбільше можна заробити на підприємствах з виробництва хімічних речовин і хімпродукції – 8700 гривень, а також видобувної промисловості і розроблення кар'єрів та з виробництва електричного устаткування, повідомляють статисти. Називають вони і тих, хто взагалі не працює. За інформацією Державної служби зайнятості, кількість зареєстрованих безробітних за червень 2016 року у порівнянні з травнем зменшилася на 9,8%. А на кінець червня становила 21,1 тисячу осіб. Утім, соціологи запевняють, важливо зовсім інше, на що українці витрачають свої гроші. За останніми доступними даними, минулоріч населення кожну 8 гривню віддавало на оплату комунальних послуг. Але враховуючи цьогорічні зміни у тарифах, цифра може сягнути 20% доходів. На їжу пересічний українець використовує більше 53%. У той час як європеєць – відсотків 15-20. Серед іншого, 6% заробленого наші громадяни витрачають на одяг, по 3,5% – на ліки та алкоголь, і лише 1,5% – на відпочинок. Таким чином, підсумовують експерти, ні про яку стабільність та рівень життя не може йти мова, коли населення витрачає мінімум на відпочинок і максимум на їжу. Не тішать сподіваннями і чиновники. Так, у Міністерстві соціальної політики України нещодавно заявили, що українцям не бачити мінімальної зарплати в 1000 євро ще з 10 чи 15 років.